Сьогодні будемо дарувати вишиті сорочки маленькі для іноземців. Дві дівчачі сорочки, тому що це сорочки із акції «Народження у вишиванках». Сьогодні вона відбувається в багатьох пологових будинках. Але так само ми хочемо привернути увагу іноземців до української культури. І цьогоріч фактично 15 тисяч буклетів буде роздано по всіх аеропортах України, по всіх міжнародних аеропортах України. Яким чином ми сприяємо культурній дипломатії для того, аби знайомити світ з українською культурою та традиціями, показувати нашу автентичність, нашу історію і те, що ми є країна з багатовіковою історією та традиціями. Софія. Мене звати Віталій Петренко, я сержант Державної прикордонної служби. Сьогодні Державна прикордонна служба спільно з громадською організацією «Міжнародний день вишиванки» організувала акцію «Вишиванка летить у світ». Сьогодні в пунктах пропуску міжнародних буде роздано близько 15 тисяч, мені здається, навіть більше листівок інформаційних, буде подаровано вишиванки молодим дітям, іноземцям, щоб вони популяризували український одяг, Україну взагалі в цілому світі. Потрібно проводити більше інформаційних акцій, таких як сьогодні ми проводимо, щоб іноземці дійсно знали, приїжджаючи в Україну, могли побачити, що в нас є таке свято, могли придбати вишиванку, поїхати з цією вишиванкою до себе додому і потім започаткувати таку невелику традицію в себе на батьківщині. Різні орнаменти означають різні, так як я розповідала, здоров'я, щастя, кохання, обереги. І також, що українська діаспора також приєднується до нашого такого дня. І також в різних країнах вітають, підтримують, одягають вишиванки.